Колектив Одеської національної опери сьогодні працює вкрай напруженому графіку. Бо традиційний фестиваль «Оксамитовий сезон» в Одеській опері – це ціла низка яскравих музичних подій. Оперні та балетні спектаклі з участю зірок світової сцени, класичні і сучасні твори. Опера «Аїда» вже давно увійшла в репертуар театру. Але на цей раз партії «Аїди» та «Радамеса» будуть виконувати зірки мирової сцени. Це наша якби традиційна вистава, тільки в ній будуть двоє запрошених солістів. Це буде тенор Альберто Профета і наша пріма українська у партії «Аїди» Людмила Монастирська. Так що це буде дуже цікава співпраця нашого театру з двома провідними солістами. Фестиваль «Оксамитовий сезон» – це спектаклі та репетиції, як кажуть, нон-стоп. На сцені встановлені декорації для одного спектаклю, фахівці перевіряють освітлення, а солісти репетують іншу оперу. Людмила Монастирська – оперна зірка. Вона співає на сценах Мілану та Лондону, Нью-Йорку та Парижу. Але в ці тяжкі для України часи дарує своє мистецтво мешканцям різних міст України. Я дуже рада і щаслива, що я тут, в цьому прекрасному, фантастичної краси театру, ось, і в цьому прекрасному колективу, в колективі, ось, і зі своїми колегами прекрасними і суперпрофесійними. Ось. Її партнер по сцені, італійський тенор Альберто Профета, виконавець партії Радамеса, в Україні не в перший раз. Говорить, війна його не лякає. Для мене війна нічого не означає, тому що ми проживаємо її щодня в усьому світі. По-іншому, але це нічого не означає. Війна, особливо для мене, не страшна, тому що всяке може трапитися. Страху в мене немає. Я прийшов сюди з чистим серцем. Єдине, я переживаю за нашу країну і співчуваю українському народові. «Аїда» – одна з найпопулярніших опер. Її драматизм, неперевершена музика Джузеппе Верді, яскраві образи не можуть залишити слухачів байдужими. Опера «Аїда» – це одна з самих відомих опер. Завдяки чому вона відома? Тому що масштабності сюжету, яскравості музичної мови, дуже яскраві партії вокальні, хор, балет. Вона дуже сама візуально яскрава і для слухачів також слухати – це велика насолода. Мистецтво під час війни. Можливість у своєму місті послухати класичні твори у виконанні відомих майстрів, зірок опери. Таку можливість важко переоцінити. Але одесити знають, кінець літа і початок осені – це оксамитовий сезон. І не тільки в природі, а й в Одеській опері. Це така своєрідна підтримка одеситам, українцям нашим і всім гостям міста. Thank you.